Попереджувальна акція протесту під назвою «Ні буксирному піратству» відбулась у Чорноморську. У ній взяли участь більше сотні працівників морського торговельного порту. Пізніше протестувальників підтримали буксири порту флоту. Вони дали спільний хвилинний гудок і створили за допомогою пожежних бранспойтів водяну арку. Цією акцією портовики намагалися привернути увагу Мінінфраструктури до ситуації на ринку буксирних послуг, а саме до нібито безперервних спроб приватних компаній його захопити, витіснивши державні портофлоти. Цього тижня в Чорноморськ буцімто для стоянки повинні були завести два приватних буксири – «Топаз» і «Даймонд». За даними реєстру судноплавства України, вони належать фірмі, яка входить до групи компаній «Новоросійський морський торговельний порт», яка є найбільшим стивідором Російської Федерації. Учасники акції впевнені, що якщо в порт зайдуть «Топаз» і «Даймонд», державний портофлот зазнає великих збитків. Люди можуть втратити роботу.